На Росії потужна бавовна. Як повідомляють Розмі, вибухи лунали у містах Орел, Смоленськ та Тула. В результаті в ніч на 21 січня, за даними Росмедіа, в Тулі збили на всі безпілотники. Був потужний вибух та пожежі в Пролетарському районі міста, де розташований військовий завод «Щегліський вал». Це виробник комплексів «Панцер С-1» та іншої військової техніки.